пташечками, і бігали по галявинах, і кричали, закликали весну: «Весна, весна красна, прийди до нас швидше». Щоб мати з чим бігати Ужгородом і кликати весну, Юля та Максим Свищо з батьками вперше прийшли на майстер-клас. Не все й відразу вдається в процесі створення весняного птаха, але сестричка з братиком наполегливі. Мені дуже тяжко навчитися ліпити, бо якби тісто і липке, його треба розкачати ще. Звичайне дріжджове тісто в умілих руках перетворюється на символічного провісника весни – жайворонка. Техніка виконання не складна, але зміст закладений глибокий. Саме такими пташками українська дітвора в давні роки закликала весну. Я знаю про пташок те, що вони символ весни, тому що вони навесні прилітають до нас. Я цих пташок подарую мамі, татові, бабусям та дідусям. І тітям дядям. Багато інформації дітям подається, дуже цікаво проходять для дітей. І пізніше ці знання, які ми тут здобуваємо, у нас переносяться в сім'ю, стають традиціями. Майстри Ужгородської школи писанкарства перед собою ставлять відразу кілька завдань – навчити дітей техніки виготовлення того чи іншого українського символу і повернути до життя забуті старі традиції. Для Закарпаття вона справді не характерна, вона характерна більше для Центральної і Східної України, де побутував звичай і веснянок, і закликання весни, тобто воно звідти. Але мені здається, що це така гарна традиція, яку ми можемо і в Закарпатті собі запозичити і теж її втілювати в життя. Вже наступний урок в Ужгородській школі писанкарства – розпис лемківської писанки, де крапки і коми, нанесені звичайним гвістком, народжують древні українські орнаменти. Акварельний живопис – одна з найцікавіших і надзвичайно складних технік у малярстві. Відродити цей мистецький напрямок вирішили відомі закарпатські та словацькі художники. Ми вирішили якось привернути увагу не лише публіки, а й студентів, і всі до акварелі. Тому що у нас традиційно живопис, полотно, олія – це вже так звикли. Да? А от акварелю працює небагато людей, хоча є дуже добрі художники, які майстерно володіють цією технікою. Зараз поціновувачі мистецтва можуть насолодитися прекрасними роботами майстрів пензля і побачити, що ця техніка цікава непередбачуваним результатом. Лише майстерність керує процесом. На вулиці весна. Я думаю, що сьогодні така же весна в нашому залі, тому що тут присутня акварель. Одна з самих таких специфічних, одна з самих ніжних, самих гуманних технік, яка для художника представляє дуже великий інтерес. Для художників добросусідство і повага один до одного мають велике значення. Пленери, обмін досвідом і просто зустрічі колег розширюють світогляд кожної творчої особистості. А спільні нові проекти – це великий крок вперед. Всі ці художники, які виставляються на виставці, всі у мене вже були на пленерах. Хто більше раз, хто менше раз, всі вже, я вже їх виставляв. І цю виставку, ми договорилися з Борисом, що цю виставку забираємо і в Словаччину. Лише власний приклад – ось що може заохотити молодих митців до акварельного живопису. В цьому переконані ті, хто вважає цю техніку не лише складною, а й цікавою. Можливо, я перебілітувати техніку акварель, тому що у нас вона чомусь… На якихось таких на других ролях знаходиться. Хоча я вже говорив Борис багато про акварель, це дуже демократична техніка. Тобто нею поволодіють і діти, перше, що довіряють дітям, це акварель. І з другого боку її діапазон дуже широкий, от по нашій виставці можна виявити різні. Так і задумувалися різні техніки. Акварель має таку здатність заспокоювати людину. Гарний настрій відкликати, вона така м'яка, ніжна. Я думаю, що для ужгородців корисно виставку акварелі, щоб могли порівняти із іншими видами образотворчого мистецтва. Виставку робіт акварельного мистецтва можна оглянути в галереї «Ужгород». Однак це тільки початок, зауважують митці, адже наприкінці літа відбудеться ще більш масштабна обласна виставка художників.